Дякую вам за запитання. Я не міністр охорони здоров'я, але перш за все, коли я собі зайшов, в мене було запитання до наших представників Міністерства охорони здоров'я. Вони кажуть зі мною і до головного лікаря з приводу того, що умови технічні прекрасні, умови для лікарів роботи, для пацієнтів прекрасні, а життєві умови, ну, як на мене, зовсім не людські, да, через заробітну плату, через рівень заробітної плати. Я думаю, що це дуже справедливо ваше зауваження, тому що можна покрасити стіни, привезти найкращу апаратуру Siemens, а люди будуть отримувати, як ви кажете, 2500 підставки, і за це неможливо все працювати, найголовніше неможливо жити. Ми ставимо питання до міністерства, до нового міністра. Ви знаєте, що на провинції там заробітні плати вище. Зараз ми будемо всі, повірте мені, будемо всі працювати над тим, щоб підняти заробітну плату лікарям. Ми дуже цінуємо цю професію, розуміємо, що вони, як наші військові, як наша армія на Донбасі, так в цивільному житті, там армія бореться за наше життя, а в цивільному житті саме лікарі борються за наше життя. Тобто будемо над цим працювати, знайдемо вихід. І щодо суддів, і щодо інших чиновників теж. Ну, вже з міністрами ми розібрали. Зараз там трішечки будемо розбиратися з наглядовими радами, з іншими чиновниками. До всіх дійдемо, дотягнемо руки до всіх.